Дострокові вибори до парламенту та очистка сходу країни від диверсантів і терористів, а ще кадрові чистки – завдання номер один для майбутнього президента України, вважають політологи. Вони радять новому главі держави подумати про зміну міністрів закордонних справ і оборони. Враховуючи досвід Порошенка, його проєвропейську політику, проєвропейський політичний бекграунд, саме менеджеральний досвід, досвід організатора в бізнесі, в політиці, це якраз та людина, яка може найкраще на даний момент імплементувати не тільки угоду про асоціацію зону вільної торгівлі, але й імплементувати проєвропейський курс України. Такі можливості новий президент матиме після інавгурації. Чекати лишається недовго, лише 2 тижні, адже другого туру, найімовірніше, не буде. За Петра Порошенка віддали голоси понад 50% виборців. Таку підтримку за історію незалежної України мав лише перший президент Леонід Кравчук. Про секрети успіху Порошенка міркували експерти. Знаючи особисто, можу з певністю сказати, що в нього просто неймовірне бажання увійти в історію України. Не вляпатися, а саме війти, причому війти дуже красиво і дуже так ґрунтовно. Порошенко дуже добре це оцінює, хоче війти так, щоб через сотні років він був записаний, що це людина, яка підняла десь там високу Україну. Електорат профашистський, оце проросійський електорат, він в Донецькій, Луганській області теж не пішов на вибори. Тобто не лише наш патріотичний, якому вони не дали можливості йти, але значною мірою не пішов оцей їхній електорат, тому що тоді міг би змінитися відсоток. Без цих голосів і стала можливість зараз перемоги в першому турі. Зіграли на руку Порошенка і помилки Юлії Тимошенко, яка опинилася на другому місці з великим відривом від лідера. Її виборча кампанія, побудована більше на негативі або на дуже голому популізмі, мусила дати негатив. Порошенку вдалося підхопити своєчасно варіант оце «голосуй в першому турі, інакше буде катастрофа», але він його підхопив не занадто рано. Люди після майданної України трошки почали ліпше відчувати фальш, що не зрозуміла Юлія Володимирівна, а технологи Петра Олексійовича добре зрозуміли. Поразка Юлії Тимошенко на президентських перегонах не стала сюрпризом для однопартійців, говорять політичні експерти. Її штабісти не тішили себе ілюзіями і чудово усвідомлювали, що лідерці світить друге місце. Однак розрив між кандидатами, за їхніми розрахунками, мав бути меншим – близько 20%.